Бачите, пишіть таймер. Це значить, що я маю його струснути і поставити назад масло. Ми здушуємо для того, щоб картопля не здупалася. Жесть м'яса, пожалуйста. Бачите, пишіть таймер. Це значить, що я маю його струснути і поставити назад масло. Ми здушуємо для того, щоб картопля не здупалася. Так само стояти, щоб не кидати забираємося.